Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну свинину. Я використовую шию. Дуже гарно виглядає, також смакує. Додаю різні овочі, соковита і також буде смакувати з будь-яким гарніром. Тож запрошую вас до себе на кухню. Думаю, що така страва вам сподобається, м'якесенька, ароматна, і ви також зможете її приготувати для себе і своєї сім'ї. Свину шию нарізаю ось такими стейками, приблизно 2-2,5 см товщини. До окремої посудини додаю трішки овочевого бульйону і додаю всі приправи. Добре все перемішую. Приправами заливаю свину шию і також м'ясо добре перемішую, щоб кожен шматочок був в цьому соусі. Далі залишаю маринуватись, можна залишити маринуватись на ніч. Я залишала на половину дня. За цей час, поки м'ясо маринується, можна нарізати овочі. Спочатку нарізаю гриби. У мене невеличкі грибочки, розрізаю їх на дві частини, якщо більший, то розрізаю на три частини. Цибулю нарізаю півкільцями, якщо вона велика, можна розрізати ще на половинку і розрізати її четвертинками. Далі нарізаю червоний болгарський перець. Після того, коли свині стейки замаринувались, я їх обвалюю в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись до золотистої скоринки з обох сторін. У форму для запікання викладаю половину м'ясних засмажених стейків. Зовні на м'ясо викладаю нарізану цибулю, гриби, перець болгарський і також ще нарізала помідори. Зовні на овочі викладаю наступну половину засмаженого м'яса. І далі викладаю знову ж таки ту саму половину овочів, які залишились. Це помідори, болгарський перець, цибулька і гриби. Все заливаю соусом, в якому маринувалось м'ясо. Прикриваю фольгою, ставлю в духовку випікатись. Далі, коли м'ясо вже буде готове, відкриваю фольгу, щоб зовні овочі і м'ясо трішки підпеклось. І ось так смачно виглядає наша свина шия. Дуже соковите м'ясо, м'якесеньке. Готуємо його до готовності або приблизно годину. Я готувала до готовності, завжди перевіряю, щоб воно було м'якеньким. І овочі роблять його дуже соковитим, також залишається соус, яким можна полити гарнір. Це картопель, корис чи будь-який інший гарнір, який ви собі приготуєте до цього м'яса. Також рекомендую вам спробувати, насправді дуже смачно. Можна приготувати і на вечерю, і на обід, як завжди. І гарно посмакувати. Прикрашаю зелені петрушки, щоб вона гарно виглядала, апетитно. І ось така вечеря або обід у нас виходить.
Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Попереду буде ще багато смачних різних страв, які ви зможете приготувати для своєї сім'ї. Не потрібно буде думати, що приготувати. Все будете мати під рукою на каналі, тож щиро запрошую підписатись. Також ставте вподобайки, якщо відеорецепти подобаються, підтримуйте мене. Буду вам дуже і дуже вдячна. Готуйте і нехай вам смакує. До наступних зустрічей!